Друзі, як і обіцяли, у нас уже в гостях чергова гостя. Це Оксана Федоренко. Вона 2 роки жила у зоні відчуження, але перш ніж ми розпочнемо з нею бесіду, пропонуємо подивитися невеличке досьє на нашу гостю. Оксана Федоренко, родом з Кіровоградщини, вищу освіту здобувала у Вінницькому національному аграрному університеті за спеціальністю менеджер. Продовж 2 місяців займається організацією подорожей. Переконана, це дає можливість відкривати нові місця та розширювати коло знайомств. Любить риболовлю і тихе полювання, на яке вирушає виключно з татом. Найбільше у людях цінує чесність та відвертість. У мріях – навчитися грати на гітарі. Оксана Федоренко впевнена, немає нічого неможливого. Головне – вірити в себе та не зупинятися перед поставленою метою. Вважає себе абсолютно щасливою людиною. Чорнобилі? Доброго ранку! 2 роки ви пропрацювали в зоні відчуження. Розкажіть, будь ласка, це було в 16-му році, ви туди поїхали. Що вас спонукало і яка робота на вас чекала? Ну, в принципі, якось свідомо і наважено я не збиралася працювати в Чорнобилі. Я на той момент була безробітна, і мій друг запропонував мені роботу. І говорить, що можна супроводжувати групи в зоні відчуження, англомовні, україномовні. І, в принципі, це стало цікаво мені, тому я пішла стажуватися в цю компанію. Але коли пройшло там кілька тижнів, і я зрозуміла, що супровід – це не моє, можливо, якісь такі комплекси в мене внутрішні були, мені запропонували працювати в офісі в Чорнобилі. І я погодилася. Це державне підприємство, так? Так. Чим воно займається? Це підприємство, яке займається паперовою стороною організації поїздок до зони відчуження. І ми оформлювали перепустки, програми перебування в зоні відчуження, тобто всі дозвільні документи, які необхідні для в'їзду в зону, для груп. А я працювала з графіком 15 днів працюєте, 15 днів вдома. Так, 15 працюють, 15 днів вдома. От хочеться, ви розповідаєте, мені хочеться уявити ваш побут, де ви жили, як ви харчувалися, які взагалі там є умови для життя. Умови для життя, так. Ну, в принципі, для працівників у зоні відчуження умови створюють всі для того, щоб комфортно працювати. Тому що, ну, орієнтовно десь так один день з мого життя, вам розкажу. Я прокидалася десь о 7-й ранку, тому що на 8-му ранку мені потрібно було бути вже на роботі. Ми працювали до обіду, обідня перерва, перепрошую, ще забула розповісти про сніданок, ще можна було зайти на сніданок. Це якийсь готель, чи це квартира, що це було? Нам надають житло у колишніх будинках чорнобильців, а нам надають там кімнати, це типу як гуртожиток для працюючих. Да. І плюс надають безкоштовне харчування. У кожного є своя картка, на яку він може снідати, обідати і вечеряти. Тобто комплексне повноцінне харчування 3 рази на день. Тобто снідаєш зранку, йдеш на роботу, працюєш в комфорті собі, в теплі, йдеш на обід, знову приходиш, працюєш. І ввечері так само вечеря. В принципі, з розваг там нічого. Сніданок, обід, вечеря. Да, це єдині розваги. Але там є спортзал, куди можна ходити після роботи. Волейбол, футбол, настольний теніс. Є навіть тренажери, якщо хочеться позайматися. Але це все, в принципі, з розваги. Це якісь нові тренажери, чи це залишені 33-річної давнини? Тренажери. Чи все облаштовано вже на новий лад? Тобто ви жили в такому, ще в тому часі, чи вже в новому? Ну, взагалі Чорнобиль – це такий маленький осередок Радянського Союзу в Україні. Тобто там нового новим і не пахне, в принципі. А на рахунок цих тренажерів, власне, я не знаю. Чесно вам скажу, я ходила тільки на волейбол. Ну, тобто під гірою написано карбованці, скільки коштує? Або де вироблено? Ні, не знаю, не бачила. Тобто, ну, це, власне, ви зараз розбили наше уявлення, наші стереотипи про те, що ви там жили в повній ізоляції, без світла, без води, в якихось таких спартанських умовах. Ні, там нормальні абсолютно умови. Плюс працівники за комунальні не платять.
Це повне забезпечення. В принципі, вам було де витрачати свою заробітну плату? Там були магазини, чи є там магазини? Так, так. Все для нормального життя там існує. Тобто продукти першої необхідності там є. Проживати є де, їсти є де. Немає магазинів, звичайно, там з одягом, з чимось. Побутовою технікою, так? Так, такого немає, але першої необхідності все є, тим більше, що всі працюють або 15-15, тобто їдеш додому, береш, що тобі необхідно, і знову приїжджаєш і працюєш в нормальних умовах, або працюють 4-3, тобто з понеділка по четвер на роботі, і 3 дні відпочивають вдома, так само можна взяти все необхідне вдома. А от щодо комунікації або ж навпаки відірваності від світу, інтернет, мобільний зв'язок, як там з цим? Все є. Все є? Все є. А є таке відчуття, коли виходиш на вулицю, і ти сама на вулиці? Буває. Буває, особливо на вихідних, коли всі, більшість людей, які працюють 4-3, роз'їжджаються додому по домівках. Ввечері, коли йдеш з роботи, або вранці, коли йдеш на роботу. Але я такий трошки інтроверт, то для мене це навіть в кайф. Трошки. Пішло на користь. Так. Да. Тому що... Музику можна гучно слухати, ніхто не поскаржиться. Сусідів немає особливо, так? Ні, ну сусіди були. Навіть такі трошки скандальні у нас були, проживали з нами на сходах. Да. Але... Іноземних туристів більше, ніж українських? В відсотковому співвідношенні так. З яких країн більше приїжджають? Ну, в основному це близькі наші сусіди, це Польща, це Німеччина. А якщо брати в відсотковому співвідношенні, точно вам не можу сказати прям точно-точно, тому що це вже було багато часу назад, але десь 30-70, можливо. 30 так. Українських, так. 70% закордонних, ну, іноземців, так? Так. Ну, бувають навіть із таких далеких куточків, наприклад, там Сейшельські острови. І коли дивишся, як на Сейшелах, які умови, як там можна просто лежати цілими днями, грітися на сонечку. І вони приїхали до нас в Чорнобиль. Так, приїхали в Чорнобиль, тому що це такий вид відпочинку екстремальний. Ну, не можу сказати, що відпочинку, але вид туризму, так? Екстремальний, який не багато де можна побачити. Тобто, і ми, в принципі, Україна відома через Чорнобиль. Раніше, коли іноземні там, громадяни чули про Україну, вони говорили, о, Україна, це ж частина Росії, так, я знаю, де це. Це дуже обурювало, але після того, як почалися воєнні дії на сході України, після цього трошки почали розрізняти Україна і Росія, що ми самостійна держава, яка має свою мову, свої традиції і тому подібне. А от на рахунок Чорнобиля це також як якась наша така... Родзинка, так. Ну, тому що така багато присмаком, людей, які родзинка. Що, з України, то ж там Чорнобиль. Тобто, ну, так, прикра родзинка, але, ну, ми впізнавані. Скажіть, будь ласка, чи ви бачили людей, які переселенці, які виїхали з Чорнобиля, а потім повернулися, які заходили в свої будинки, їхні емоції, що вони говорили, що вони... Які їхні реакції? Угу. Ну, в основному переселенці, які вже проживають на території зони відчуження, це, як вже говорили, що вони віку 70+. Самосели, так. Так. Це люди, які неодноразово, там, репортери приїжджали, засоби масової інформації, які говорять, яка радіація, поклади на руку. Немає? Радіації немає. Тобто вони, да, вони дійсно харчуються тим, що вирощують, але, в принципі, ну, зізнаюсь чесно, спокуситись на яблучко в Чорнобилі – це нормальна практика. Тим більше, що рівень радіації там допустимий в межах норми. А на рахунок цих переселенців, які виїхали і не повернулися, в мене була колись, зустрічалась, познайомилася із дівчиною в поїздці, яка приїхала і розказувала, що вона проживала тут. Але вона десь такого віку, їй там, ну, 40, можливо. Там, і вона, коли виїжджала, там було в дитячому віці, так, то дуже-дуже з важкістю знайшли, хоча б навіть я не говорю вже про квартиру, а про під'їзд і дім, де вона жила.
Тому що все настільки змінилося за ці роки, що впізнати неможливо. Природа взяла своє, так? Да. З асфальту ростуть дерева, кущі. Да, якщо дивитися на фото, наприклад, Прип'яті зверху, то це ніби будинки серед лісу. Просто фантастика. Ми дивилися в досьє, там було зазначено, що ви полюбляєте риболовлю. От нам попередні гості розказували, що є такі аномально величезні соми. От ви як, рибалили там? Ні, на риболовлю в Чорнобиль не ходила, це заборонено в принципі. І неможливо, як явище. На рахунок сумів, так, вони аномально великого розміру, їх можна там... Аномально – це які приблизно, скажіть, бо аномально для людей різні. 2 метри, 1.5 метра, скільки це аномально? То вже дракон, Оля. Близько 2 метрів, так, але до цього я самі ніколи не бачила. Для мене це, по-перше, здивування, тому що вони величезні, дійсно. Але з іншої сторони, це прикормлене місце, куди постійно приїжджають сотні, можливо, в день навіть туристів, які дуже багато хліба їм дають, а хто після мучного не стає пухкеньким. Самі не виключення, я думаю. Вони в тренажерку ту не ходять, де да. Ви розповідали про ці. З приводу їжі, ви сказали, що харчування триразове, щодня, це привезена їжа? Звичайно. Місцевого немає нічого, все використовується. Максимум яблучко, так, бабусі? Це таке вже, це виключення. Да. Навіть є їдальня, яка працює біля самої Чорнобильської станції. Там також можна поїсти, до речі, якщо їхати з екскурсійною групою. Там туди також привозять харчі. Тобто все абсолютно все. А що входило в ваш раціон? Це повноцінне харчування? Звичайно, це м'ясо, риба, молочник, да, все. Да. Тобто рибка якась була, суп або борщ це обов'язково на перше, потім якась рибка, каша, макарони, не знаю, звичайно, нормальна їжа. А ось калорійна, там шоколад, згущене молоко, аби поповнювати спарту. Так, щойно хотів сказати. Ні, такого не було, але в принципі, що не поповнювати сили, і так триразове харчування в день. Скажи, будь ласка, ви коли їхали і коли приїхали, ви робили якісь аналізи, щось, можливо, провіряли організм, думали про це? Я не думала про це. За мене про це подумала зона відчуження і мій роботодавець. Ми в обов'язковому порядку раз на рік проходимо медичний огляд, в тому числі на наявність радіонуклідів в нашому організмі проходимо, УЗІ щитоподібної залози. Да. Це до цього дуже серйозно відноситься в зоні. І кожного року проходимо обстеження, яке за сало не купиш. Зрозуміло. Дякую вам за розмову, дякую, що завітали в нашої студії. Особисто мені було дуже цікаво почути. Для мене це деякі ваші факти відкриття, особисто для мене. Нагадаю, що в нашій студії була Оксана Федоренко, яка 2 роки жила в Чорнобильській зоні, вона там працювала. Далі дивимося, що у нас по плану. Далі дивимося афішу. Дізнаєтеся з рубрики, куди можна піти, як відпочити, як провести своє дозвілля з сім'єю, з друзями від Інни Галецької. Дивимось.